99 перевірок з початку року влаштували податкові органи по відношенню до Миколаївського тепловозоремонтного заводу, а також його партнерів. Парадокс. Але цього ж року, буквально днями, підприємство та його керівник отримали відзнаки національного рівня, що засвідчують якість та успішність їх роботи. Працівникам будь-яких підприємств різних форм власності добре відомо, наскільки виснажливими можуть бути рейди та ревізії контролюючих органів. Податківці, зокрема, постійно проводять зустрічні перевірки документів за укладеними угодами. Якщо налогова підтверджує наличие з двох сторон ідентичних, так скажемо, документообороту ідентичного, то виходить, що у підприємства все в порядку. Ну как бы, но хотя это не показатель, они почему-то пытаются какие-то нюансы в работе предприятий находить, чтобы опять-таки подтвердить обратную сторону непроисхождения этой сделки. То есть, ну грубо ее завалить, что ли. К сожалению, мы до сего момента еще живем по налоговому кодексу, в основе которого лежит теория жертвенности, сформулированная еще в конце 19 века Львом Витте. Был такой граф-экономист. Но при этом весь мир уже давно перешел еще в середине 20 века, в 70-х годах, к теории кейнсианства. На основе их строилась налоговая реформа, налоговая политика всех ведущих стран. Сейчас уже все передовые страны давно придерживаются все-таки теории предложения, то есть там, где идет очень четкая зависимость между размерами налогов и стимулированием развития производства. И далеко не всегда увеличение нормы налогов влечет за собой увеличение бюджета. После прохождение определенной точки идет наоборот уменьшение. Ну, видимо, что-то люди, определяющие у нас налоговую политику в стране, пока, видимо, еще не готовы перейти на те рельсы, на которых уже стоит весь передовой мир. Хотя меня обрадовало сообщение. Это пару месяцев назад один из основателей как раз этой теории, он был приглашен в качестве советника нашим министром финансов. Ну, посмотрим, не знаю. Вот на днях очередной налоговый кодекс должен быть внести на рассмотрение Верховную Раду. Хотелось бы его почитать, какие там внесены изменения, изменится что-то, не изменится. Но пока в сложившихся ситуациях я с большим трудом представляю себе, о какой инвестиционной привлекательности мы можем говорить с таким количеством проверяющих. Керівництво заводу вважає, що така активність податківців викликана виключно бажанням викачити якомога більше грошей в бюджет. Про сприяння розвитку бізнесу, неодноразово проголошене можновладцями різних рівнів, за таких умов говорити не доводиться. Якщо навіть підприємство відоме як успішне і де в чому унікальне, змушене, відволікаючись від вирішення виробничих питань, постійно доводити свою невинуватість. До речі, доводити успішно, в тому числі у суді. Некоторые есть доведение до судов, но подтверждение того, что это неправомерно, пока не было. Но хотя они очень хотят этого. К сожалению, наблюдается нехорошая тенденция. Вопреки многим разговорам о либерализации, о стимулировании работы бизнеса, о инвестиционной привлекательности, тем не менее, за прошлый год таких проверок у нас было меньше. Если у нас в году 250 рабочих дней, и уже на сегодняшний день уже 99 этих проверок, причем проверка, она же не длится один день, она длится и 2-3 неделю, то есть мы фактически вот несколько лет и находимся в состоянии проверок ежедневно. То есть они у нас не прекращаются, как правило, это одновременно, там и 2, и 3. Ну,
может быть, органов контролирующих слишком много, может быть, количество чиновников слишком много. Но тем не менее мы имеем факт. И на фоне того, что предприятия, работающие с каждым днем, их становится все меньше, соответственно, на работающие предприятия нагрузка становится все больше, потому что количество бюджетников, чиновников, их не уменьшается, а количество работающих предприятий, к сожалению, уменьшается. Водночас, за даними постійно діючого національного бізнес-рейтингу, Миколаївський тепловозоремонтний завод визнано лідером галузі, а його керівника нагороджено орденом «Гордість країни» та медаллю за професійні заслуги. Любая награда, она, конечно, всегда приятна, при этом, конечно, не стоит придавать слишком много этому значения, но при этом она характеризует уровень работы предприятия, она характеризует качество работы предприятия, потому что, ну, как ни крути, все-таки не каждый год и не каждое предприятие отмечают, не все даже попадают в этот рейтинг. До речі, сьогодні на заводі ремонтуються 12 замовлень з різних куточків України. Чутки про небезпеку для українських атомних станцій від падіння лінії електропередач на Херсонщині сильно перебільшені. Так, загалом прокоментували падіння веж лінії електропередач, що вела до Криму, найвищі керівники енергетичного комплексу України. Їх коментарі ми отримали минулого тижня в Южноукраїнську. Там відбулись громадські слухання з приводу подовження терміну експлуатації другого енергоблоку атомної електростанції. Ми, звичайно, скористалися з можливості та поцікавилися, чи дійсно атомні електростанції постраждали від призупинення енергопостачання до окупованого півострова. З точки зору безпеки ядерних енергоблоків ніякої проблеми при цьому не виникало. Значить, я вважаю, що навіть було надмірне таке, знаєте, дуття на гарячу воду, вірніше на воду, значить, що прийнято було рішення розвантажувати атомні енергоблоки. Енергосистема України мала можливість перерозподілити навантаження. Для цього був там технологічний час, я не пам'ятаю по регламенту, порядка 40 хвилин, щоб перерозподілити через енергомережі все ці навантаження і залишити атомні енергоблоки на тому самому рівні потужності, на якому він був. Зменшили нашу потужність, навантажили теплові генерації, значить, споживач отримав більш дорожчу електроенергію. Хтось на цьому заробив, Енергоатом на цьому втратив. А хто заробив? Теплова генерація, це ж зрозуміло. А основною темою цього дня було збереження, так би мовити, виробничих потужностей Южноукраїнської АЕС. Процедуру, яку успішно пройшов її перший енергоблок, тепер готують для другого. Складно сказати, наскільки важливим і впливовим може бути голос громади, враховуючи загальнодержавне значення питання. До того ж, громадські слухання – це не референдум. Але певне уявлення про плани енергетиків і проблеми, які, на думку екологів, можуть паралельно виникати, ми отримали. В усьому світі на сьогодні практично по всім реакторам, я наведу зараз декілька цифр, або вже продовжено термін служби, або ж він продовжується. Це дані МАГАТЕ. От зараз 441 діюча реакторна установка у світі, і майже половина енергоблоків експлуатується у понадпроєктний срок. Більше 30 років – 218 реакторів. Більше 40 – 58 енергоблоків. І при цьому ще 112 енергоблоків готуються до продовження експлуатації. Як підкреслювали представники громадських організацій екологічного спрямування, поки що немає підтвердження того, що були завершені заходи із гарантування безпеки при подальшому використанні другого енергоблоку. Принаймні, станом на кінець жовтня відповідних документів не було. Серед таких заходів, які залишилися невиконаними, це, скажімо, такі, які відносяться до першої категорії важливості підвищення надійності аварійного енергопостачання енергоблоку. Я зачитую лише кілька, щоб не надто робити важкою доповідь. Забезпечення сейсмостійкості системи будівельних конструкцій та виконання аналізу важких аварій, розробка керівництва по їх управлінню. Пройшов місяць після інспекційного обслідування густатим регулюванням. І якщо б наші колеги-екологи посетили сьогодні з екскурсії станцію, вони б побачили, що роботи і зараз йдуть. Пройшов місяць. Тут роботи ведуться кожен день.
Мешканці навколишніх районів часто нарікають на атомну станцію через хвороби. Хоча офіційна статистика, наведена енергетиками, свідчить, що за рівнем онкозахворювань область і прилегла до АЕС місцевість виглядають краще, ніж багато інших регіонів України. Я маю твоїх дітей, я маю троїх внуків. Так ми всі, крім моїх двох внуків, больні щитовидною залозою. У мене вже врачі сказали, допомогти мені нічим не можуть. Я не знаю, скільки мені залишилося. Я хочу, щоб мої діти жили. Скаржаться сусіди і на те, що станція відбирає великий обсяг води з Південного Бугу, який систематично міліє. Цього року, кажуть, це особливо помітно. В цьому контексті виникають сумніви щодо забезпечення в майбутньому необхідних обсягів води для охолодження реакторів, особливо в разі подовження термінів експлуатації діючих та можливого будівництва нових. Я розумію тих, хто живе в Южноукраїнську. Ну, куди дінешся? Від тих, хто проєктував станцію, теоретично повинні були заложити в проєкт, що людям, які працюють на відробітавшому блоці, треба буде десь працювати. Ну, предусмотрите, заложи тот же самый ядерный киловатт, заложи стоимость создания рабочих мест для тех людей, которые окажутся без работы. А так сейчас вас просто тянут за уши за продление. Ну как я не продлю, а куда я завтра пойду работать? Чем я буду кормить своих детей? На данный момент процесс продления будет позитивно влиять не только на данный энергоблок, но и на атомную отрасль в принципе. Хотелось бы еще сказать одну такую простую вещь, что... По моему мнению, сейчас не тот момент для дискуссий. У нас нет много времени для обсуждения, высказывания каких-то личных притязаний, либо перебора, пересмотра каких-то бумаг, которых будет написано еще тысяча. У нас стоит вопрос, оставаться без света в такой трудный момент или хоть как-то пытаться выбраться из той ситуации, в которой мы находимся сейчас. Загалом відсоток тих, хто виступав за подовження терміну роботи енергоблоку, був вище за противників. Щоправда, виникали сумніви, чи дійсно знали про цю подію активісти, котрі багато років виступали проти існування атомних станцій і як таких. Зокрема, громадські діячі з обласного центру.